починає дуже сильно хвилюватися. Дуже велика просьба зараз комусь з вас, представників, вийти вниз до народу і сказати, скільки це буде продовжуватись. Бо інакше почнуться інші дії. Ми не втримаємо народ внизу. Тому прошу, вирішуйте зараз уже людина, яка зійде зі мною і говорить з народом. Я думаю, що за весь час пана Бакієва наслухалося достатньо, і раз що вибрали нормальну людину, нормального депутата, якого були слухати, буде поважати.
шановні депутати, присутні. Прошу хвилинки уваги, ми ще не розпочинаємо сесію. У нас вже є 53 депутати, зареєструвалися 53 депутати кворум. Але буває так, і є кілька, 3-4 депутати на під'їзді, буває так, що не спрацьовує якась карточка, щоб у нас за цього не було якихось проблем, я пропоную почекати ще 10-15 хвилин, щоб у нас не було нерезультативного голосування. Немає заперечень? Чекаємо ще 10-15 хвилин, бо є на під'їзді ще 3-4 години по моїй інформації. Добре? А кворум уже є. Шановні депутати, прошу зайняти свої місця. Апарат, дайте кілька дзвінків, якщо є хтось в території. І зробимо коротку реєстрацію. Дякую. Прошу сідати. Шановні депутати, прошу зареєструватись.
апеляційного господарського судів Чернівецької області та Чернівецького окружного адміністративного суду, голови районних рад і районних державних адміністрацій, секретар Чернівецької міської ради та Новодністровський міський голова, голова облпрофради, голова обласної ради ветеранів України, голова студентського парламенту Буковини, окремі керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації, а також територіальних підрозділів міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, генеральний директор Чернівецької обласної державної та радіокомпанії. У роботі обласної ради не беруть участь народні депутати, які запрошені. Шановні депутати, нам необхідно обрати секретаря. Пропонується обрати секретаря у складі трьох депутатів, а саме Герасимов Сергій Леонідович, Плаксій Манолій Васильович і Унгурян Олег Миколаївич. Є заперечення? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, прошу вас вимкнути мобільні телефони та під час виступів користуватись мікрофоном. Шановні депутати, регламент обласної ради передбачено 10-15 хвилин до початку роботи пленарного засідання для сесії обласної ради для заяв повідомлень. Є така потреба? Немає. Дякую. Шановні депутати, проект порядку денного та регламенту роботи пленарного засідання 23-ї позачергової сесії обласної ради вам роздано. Є пропозиція прийняти запропонований проект порядку денного та регламенту роботи за основу. Немає заперечень? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до порядку денного та регламенту роботи сесії? Прошу, будь ласка, є. Депутат Павлюк Михайло Вікторович. Шановні колеги, шановні присутні, ну, власне, ми маємо порядок денний, який сформували, будьмо відвертими, депутати від опозиційних фракцій, які нещодавно створили депутатську групу «Народна рада». Вони врахували всі ті побажання, які були висловлені громадянами Буковини. Вони врахували ті питання, які стосуються підтримки правопорядку, забезпечення безпеки, підтримки громадян, які зараз перебувають на вулиці. Але, знаєте, у нас є ще ряд питань, які Народна Рада не внесла. Можливо, давайте порадимося, можливо, ще декілька питань можна було тут порушити. Я маю на увазі, скажімо, про те, що Народна Рада таки була представлена більш потужно серед власне керівного складу обласної ради. І, можливо, Михайло Іванович, у вас є до цього приводу якась думка, власне, що це, можливо, був забезпечена вакантна посада першого заступника голови обласної ради для того, щоб Народна Рада як депутатська група мала завтрашнього дня, скажімо, запропонувати своє бачення роботи обласної ради. Можливо, ми б могли з самого ранку провести і зустріч керівників фракцій, колегію і так далі. І ми б мали, безумовно, можливість свої пропозиції вносити через таку людину. Тобто, власне, це був би наш уповноважений, який би займав формальне місце у президії обласної ради. Дякую. Якщо я правильно розумію, ви хочете внести до порядку денного пункт щодо обрання першого заступника голови обласної ради. Чи я неправильно розумію? Правильно розумію? Ну давайте порадимося. Будь ласка, прошу висловити цього питання. Є пропозиція обговорити це питання. Хто бажає висловити цього питання? Формування пункту порядку денного. Будь ласка. Я, да, будь ласка, депутат Галузь Юрій Костянтинович. Шановний Михайло Іванович, шановні колеги, на Погоджувальній раді керівників фракції ми обговорювали питання, яке стосовно розгляду на сесії, питання, яке у нас рахується четвертим, про недовіру та відставку голови Чернівецької обласної державної адміністрації. На сьогоднішній момент усій країні відомо, що Михайло Миколаївич Кутів написав заяву на ім'я президента України про відставку з метою забезпечення
збереження громадянського миру на території Чернівецької області. Відповідно, ця заява зареєстрована і подана на розгляд роботодавцю. Довідково хочу сказати, що я, як перший заступник голови обласної державної адміністрації, також написав заяву про відставку на ім'я голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Також заяву написав мій колега, депутат обласної ради, Мурян Олег Миколаївич. Ми обговорили це питання з іншими заступниками голови обласної державної адміністрації. При цьому є певна логіка. Якщо керівник виконавчої влади області подає заяву, то відповідно його заступники також мають скласти повноваження. В зв'язку з цим я вважаю, що ми могли би вилучити в порядку денного четвертий пункт, оскільки він де-факто на даний момент реалізований. І те, що і документально зафіксовано реалізацію цього пункту усіма учасниками відповідного процесу. Якщо вже обговоримо порядок денний, то репліка стосовно пропозиції колеги Павлюка. За великим рахунком, якщо подивитися на перший пункт порядку денного нашого, де йде мова про, дослівно читаю, перехід всієї повноти влади Чернівецької області до Чернівецької обласної ради, тире Народної ради Чернівецької області, то ми могли би тут, я не кажу там, що я пропоную проєкт рішення з цього приводу, але обговорити, скажімо, питання більш широке. Питання розподілу представницької і виконавчої влади Чернівецької області між суб'єктами представницького процесу, які знаходяться в цьому залі. Скажімо, логічно, на мій погляд, виглядало би питання, щоб опозиція очолювала керівництво представницького органу, а сьогоднішня більшість очолювала виконавчу владу області. Можна було би так поставити питання. Тому я прошу врахувати мою пропозицію при голосуванні за порядок денний в цілому, четвертий пункт упустити як такий, який фактично виконаний. Дякую за увагу. Дякую. Давайте обговорити в порядку надходження. Перша була пропозиція депутата Павлюка Михайла Вікторовича. Пропозиція обговорити питання щодо введення кандидатури, щодо обрання, введення, вибачте, до порядку денного, питання про обрання першого заступника голови обласної ради. Я правильно зрозумів? Так чи ні? Будь ласка, я хочу повідомити, що у відповідності до домовленості, які були перед попередньою сесією, була така домовленість, що посаду першого заступника буде пропонувати Народна Рада. Це є компетенція голови. Я можу пропонувати кандидатуру як голова обласної ради, кандидатуру першого заступника, але оскільки є така домовленість, якщо сьогодні Народна Рада готова висловити таку кандидатуру, то тоді можна включати до порядку денного. Будь ласка. Будь ласка, депутат Папієв Михайло Миколаївич. Шановні колеги, дивіться, давайте ми домовимося, дивлячись один одному в очі. Ми сьогодні пішли на компромісні варіанти і вийшли з узгодженими якимось позиціями. Я дуже просив би, щоб не було намагання когось ввести всю цю ситуацію і ситуацію з голосуванням в тупік. Я з повагою відношуся до ініціативи кожного депутата обласної ради, так само, як і абсолютно демократично, по-європейськи відношуся до вільного голосування. Але уявити собі, Михайло Васильович, не заводьте ситуацію в тупік і не треба лукавити. Коли у нас всього зареєстровано 54 депутати обласної ради, на цій сесії для обрання першого заступника потрібно 53 голоси, при цьому є абсолютна чітка вимога закону України – таємне голосування. Таємне голосування. Тобто, якщо ви хочете зробити так, щоб ця пропозиція, а може це і в ваших планах, заздалегідь не пройшла, тому що уявити собі, що в таємному голосуванні всі як один проголосують, а таємне голосування, нагадаю всім, передбачає, перше, затвердження лічильної комісії. Друге, виготовлення бюлетенів.
Третє, процедура сама займає 4-5 годин часу. З заздалегідь відомим результатом, що не оберуть сьогодні першого заступника. Навіщо тоді заводити ситуацію в тупик? Навіщо? Давайте ж ми... Я вибачаюся. Будь ласка, давайте по черзі. Ми знімаємо це питання, ми не прийшли сюди розмінюватися посадами. Ми знімаємо це питання і припинюємо, і далі працюємо. Дякую вам, дякую, тому що нам треба сьогодні. Мені потрібно знати думку Михайла Вікторовича Павлюка, бо він зробив пропозицію. Ви наполягаєте на цьому питанні чи ні? Я знімаюся. Дякую. Тоді ми обговоримо наступну пропозицію, щоб вилучити. Тобто нема чого голосувати. Будь ласка, депутат Турков, мотив голосування. Що стосується четвертого питання про недовіру та відставку. І наші громадяни мітингарі, які на вулиці, і ті, хто в цьому залі, висловили своє бажання з приводу заняття посади Михайлом Папієвим. Вона відома, він написав заняття. Але, очевидно, і ми не повинні лукавити, і вони повинні знати, якою є позиція цього питання Чернівецької обласної ради і її депутатського корпусу. Тому я проти того, щоб знімати це питання з порядку року. Шановні колеги, дивіться, дослухайтесь до моїх слів. Я дуже просив би, так, щоб ми, якщо ми прийняли рішення і затвердили порядок денний, якщо в цьому порядку денному є питання недовіри голови обласної адміністрації Папієва Михайла Миколаївича, мені самому цікаво знати думку депутатів з цього приводу. Я прошу це питання лишити в порядку денному. Я вибачаюсь, не треба, Михайло Миколаївич, бути таким сміливим. Ви ж прекрасно знаєте регламент і самі прекрасно розумієте, що для того, щоб висловити вам недовіру, потрібно 53 голоси. 53 недовіру, а відправити у відставку 70. А 70 немає, от через тебе такі хоробрі. Чекаємо ще. Дякую. Шановні колеги. Є дві пропозиції. Так, будь ласка, депутат Галин Юрій Костянтинович. З цього ж приводу, шановні колеги, я в такому разі прошу включити питання про недовіру голові першого заступника голови обласної державної адміністрації в порядок. Дякую. Є пропозиція. Ви свою пропозицію щодо до голови обласної державної адміністрації знімаєте? Знімається. Шановні колеги, надійшла пропозиція від депутата Галися, щоб включити до порядку денного питання про недовіру першому заступнику голови обласної державної адміністрації Галисі Григорію Костянтиновичу. Є якісь міркування? Немає. Оскільки це поки що єдина результативна пропозиція, яку ми відхилили, ставлю пропозицію депутата Галися на голосування. Хто за те, щоб включити порядок денний сесії обласної ради питання про недовіру першому заступнику голови обласної державної адміністрації? Прошу голосувати. Рішення не прийнято, питання не втручається до порядку денного. Шановні депутати, чи є ще якісь зміни та доповнення до порядку денного сесії обласної ради? Будь ласка, депутат Горох Назар Віталійович. Шановні депутати, я би хотів, щоб Григорій Костянтинович ще раз повторив фразу, яку він сказав на початку, з приводу очолення опозиції представницької влади. Я щось трошки не зрозумів, я хотів ще, щоб зараз він цю чітку пропозицію висловив. Дякую. Які є пропозиції до порядку денного? Немає? Немає. Ставлю на голосування порядок денний 23-й позачерговий сесії обласної ради 6-го скликання зі змінами і доповненнями в цілому. Прошу визначатись. Дякую.
Шановні будь ласка. Я кажу, що не пресу, можу 50 разів говорити. Що не пресу? Ну, даю вже, що? Ні, ну, наоборот, куди я б'єм? Шановні депутати, слухається питання. Перше, про оцінку суспільно-політичної ситуації в Україні та перехід всієї повноти влади в Чернівецькій області до Чернівецької обласної ради, Народної ради Чернівецької області. Доповідач цього питання визначений Курко Ярослав Степанович. Проект рішення депутатам роздано. В якому режимі працюємо? Питання відповіді. Будь ласка, Ярослав Степанович, на трибуну. Будь ласка, запитання до Ярослава Степановича Курка. Немає запитань. Є пропозиція прийняти проект рішення за основу. Прошу депутатів голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання саме ваше. Вибачте. А я не голосую, я піду, в мене карточка. Які є зміни і доповнення до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення по питанню номер 1 зі змінами доповнення в цілому. Прошу голосувати. Є рішення
які можуть прийматися в цьому сесійному залі, трьох видів. Рішення правові, рішення політико-правові і рішення політичні. Всі питання, які внесені сьогодні до порядку денного нашої сесії, на мій суб'єктивний погляд, носять політичний характер. І ми повинні свідомо це розуміти, що рішення, які ми сьогодні приймаємо, а на моє переконання, їх потрібно буде проголосувати в цьому сесійному залі, ми не оцінюємо їх з точки зору правової якості. Це будуть робити відповідні органи після того, якщо рішення будуть прийняті. Я прошу бути уважнішим, тоді ви все почуєте. Тому я закликаю нас усіх проявити мудрість і зрозуміти, що прийняття цих рішень має сприяти порозумінню в нашому краї. І жоден папір, жодним зверненням не вартує того, щоб втратити те, що на сьогоднішній день ми маємо. Тому я прошу проголосувати всі ці рішення результативно. Дякую. Дякую. Хто ще може висловити, хоче висловити своє питання? Депутат Турко, Ярослав Степанович. Шановні присутні, шановні колеги, до вчорашнього дня і того, що сталося вчора і вночі, і продовжує ставатися сьогодні, ми ще могли бути спокійні і говорити, що є рішення правові, політичні і політико-правові. А скажіть, будь ласка, якщо влада вбиває власний народ, то це що? Яке рішення приймати, щоб вона одумалась і прислухалась до цього народу? Що зробити, щоб вона не вбивала власний народ? Як діяти в законний спосіб, політико-правовий чи правовий, щоб ця влада зрозуміла, що вона вбиває тих, хто їй цю владу дав? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми стоїмо на межі. І цю межу, якщо ми кажемо, що область така наша і люди такі, не переходити і не перейшли, і вирішити це питання абсолютно в законний політико-правовий спосіб. Влада, яка вбиває власний народ, перестає бути владою законною і легітимною. І ми повинні це на своїй сесії підтвердити і прийняти ті рішення, які передають владу і довіряють владу від людей тим людям, які здатні і управляти, і керувати. Шановні депутати, шановні запрошені, дорогі буковинці, земляки, я глибоко переконаний, що здоров'я і життя людей не вартують будь-якої влади. І для себе особисто я прийняв таке рішення, я написав заяву про власну відставку з посади заступника голови обласної державної адміністрації. Але крім, як вже було сказано, політико-правових рішень, крім оцінки реальної ситуації, а я 100% підтримую позицію Георгія Костянтиновича Галиця, що сьогодні потрібно приймати рішення, які внесені до порядку денного. Але я особисто хочу сказати, що є і моральні аспекти. Я рахую себе людиною Михайла Миколаївича Папієва, членом його команди. І коли він написав заяву про відставку, я так само йду в відставку. Так мають зробити усі моральні люди, які входять у його команду. І я щиро заявляю всім присутнім, що я не буду голосувати за недовіру Михайлу Миколаївичу, тому що я його член команди. Я свою заяву написав, пропоную її зайняти представникам опозиції. Сьогодні треба прийняти такі... Дякую.
Депутат Залагор, включіть мікрофон. Сьогодні, значить, вбивають людей в Україні, а ми сидимо вже тут, значить, півгодини виясняємо, це політико-правове чи не політико-правове рішення. Так, і створюємо самі собі піару. Та всі знають, хто є хто. Давайте ще раз повернемося до цього питання, голосуємо так, як треба, як вимагають того люди. Ставлю на голосування проект рішення з питання номер один, який доповідав депутат Курко. Прошу депутатів, враховуючи всі виступи, визначатись свідомо. Будь ласка, голосування йде в поіменному режимі. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, слухається питання про звернення депутатів Чернівецької обласної ради до депутатів всіх рівнів Ради України щодо необхідності збереження територіальної цілісності та унітарності української держави. Слово для виступу надається Павлюку Михайлу Вікторовичу. Пропозиція яка? Питання-відповідь? Питання-відповідь. Будь ласка, Михайло Вікторович. Які є запитання до Михайла Вікторовича? Немає запитання. Чи є потреба в обговоренні зазначеного питання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зміни до доповненого проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі змінами доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Слухається питання про втрату законності рішень президента України та його негайну відставку. Слово для виступу надається Курку Ярославу Степановичу. Питання-відповіді. Чи є запитання до Ярослава Степановича Курка? Немає. Чи є потреба в обговоренні зазначеного питання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Чи є... доповнення або зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі змінами та доповненням в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Рішення не прийнято. Все голосування йдуть по іменному режимі. Будь ласка, депутат Голос. Шановний Михайло Іванович, я прошу поставити на голосування питання про повернення до цього питання. Є пропозиція депутата Горука Назара Віталійовича повернутися до розгляду цього питання. Будьте уважні з натисканням кнопок. Натискайте до кінця. Прошу голосувати. Необхідність додаткового обговорення зазначеного питання? Немає. Ставимо поіменно. Ми всі голосуємо поіменно.
проголосували за основу, прошу проголосувати за проєкт рішення. Будь ласка. Прошу проголосувати за проєкт рішення зі змінами доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про звернення до керівника ОМВС Чернівецької області Демідова Олександра Миколаївича про перехід міліції на бік народу та негайне відкликання підпорядкованих військ ОМВС Чернівецької області з Майдану. Слово для виступу надається Павлюку Михайлу Вікторовичу, депутату обласної ради. Будь ласка, Михайло, питання відповіді. Чи є запитання до Михайла Вікторовича Павлюка? Немає. Чи є потреба в обговоренні зазначеного питання? Будь ласка, депутат Галас. Дякую, Михайло Іванович, так спринтерський комітет і сесію, що я не знаю. Я хочу запитати депутата Павлюка, чи знає він, які саме контингенти працівників органів внутрішніх справ Чернівецької області знаходяться поза межами Чернівецької області на сьогоднішній день як автора проєкту рішення. Будь ласка, Михайло Іванович Павлюк. Депутат Павлюк. Так, Григорій Костянтинович, ну всі розуміють про те, що зараз в країні відбувається така ситуація, коли з одного боку правоохоронні органи в Києві тиснуть на людей, є жертви. Ви знаєте про те, що сьогодні генерал Демидов на зустрічі власне, з людьми на вулиці біля обласної державної адміністрації сказав про те, що міліція Буковини залишається з народом. Він підтвердив також про те, що ніяких спецформувань не перебуває в Києві. Але я думаю, що депутати обласної ради, якщо вони зібралися на позачергову сесію, могли б це передбачити в одному з своїх проєктів рішень. Для того, щоб ми, ворог місцевого самоврядування, уберегти від можливих подальших дій, можливих, розумієте, нюансів. І ми зрештою, вимагаємо, щоб ті слова, які вже були озвучені, вони були підтверджені у нашому зверненні до керівництва управління Міністерства внутрішніх справ у Чернівецькій області. Власне, це і були мотиви цього проєкту рішення, проєкту звернення. Дякую. Після дискусії між двома депутатами, чи з'явились зміни та доповнення проєкту рішення? Ні. Будь ласка, депутат Горук. А за основу проголосуємо? Зараз чекайте. Шановне товариство, слава Україні! Слава! Насправді, на колегії Чернівецької обласної ради це питання вніс на розгляд, запропонував я. Але я запропонував не про звернення до керівника ОМВС, а я вношу, і зараз вношу пропозицію, Чернівецька обласна рада повинна проголосувати про відкликання всіх формувань Беркуту, ВВ і так далі з Києва. Якщо їх там немає, то відповідно їх там немає. Якщо вони там є, Чернівецька обласна рада своїм рішенням відкликає їх. І не треба чітко тут написано про звернення до керівника ОМВС. Нам не треба ні до кого звертатися. Ми або відкликаємо, або не відкликаємо. Не треба, ще раз пояснюю, ні до кого звертатися. Чернівецька обласна рада – це легітимний орган, який представляє інтереси громади. І ми маємо вирішувати право. Якщо ми тут голосуємо про відкликати їх, з Києва сюди, значить автоматично відкликаємо. Оскільки у нас є пропозиції по зміні, давайте проголосуємо за проєкт рішення за основу, потім будемо міняти. Хто за те, щоб прийняти зазначений проєкт рішення за основу, прошу голосувати. Після цього ми
попросили, значить, на прохання людей, аби перед людьми виступило керівництво Чернівецької міліції, що було і зроблено, де було людям сказано про те, що вони приходять на бік народу, про те, що, значить, підрозділів міліції в місті Києві немає, і вони будуть виконувати Конституцію. Я не бачу підстав для того, що ми так довго обговорювали це питання. Давайте голосуємо і знімемо працю назад. Дякую. Останній виступ. Депутат Шевчук, Іван Васильович. Шановні колеги, шановні присутні, оскільки в інтернеті з'явилося повідомлення про те, що СБУ оголосило про проведення антитерористичної операції на Україні, а закон про боротьбу з тероризмом передбачає залучення СБУ, МВС, армії, прикордонних військ, митної служби і так далі. Тому це потрібно розширити звернення таким, що звернутися до усіх представників, які є на території області, відповідних служб силових, і не відкликувати, а просто заборонити, відправляти і взагалі проводити якісь дії цього характеру. І відправляти їх. Всім зрозуміла пропозиція депутата Шевчука Івана Васильовича. Ми за основу розмови. Значить, ставлю на голосування пропозицію депутата Шевчука Івана Васильовича. Прошу депутатів визначатись, потім відредагуємо. Будь ласка. Рішення прийнято. Які не прийнято. Тобто ваша пропозиція не проходить, залишається у нас перша чергова редакція. Які ще є зміни до закону? Депутат Горуб, Назар Віталійович. Михайло Іванович, шановні депутати, оскільки ця пропозиція попереднього доповідача не пройшла, то я вношу від свого імені ще раз таку пропозицію. Будь ласка, є пропозиція, чи ставимо голосування з цілому? Депутат Силогор! Депутат Силогор! Михайло, шановні друзі, пропозиція є вірною. Так? Ми звертаємося до одного правоохоронного органу, забуваючи про всі інші. Так? І в багатьох правоохоронних органів є спецпідрозділи, в тому числі, значить, і в СБУ, і в прикордонних військах, і навіть в митниці. Безумовно, що треба звернутися до всіх. Раз вони працюють на території, вони повинні знати думку народу цієї території і представників народу. Пропозиція правильна. Я дуже прошу підтримати цю пропозицію і разом її проголосувати. Дякую. Ще раз ставлю пропозицію про звернення до представників всіх правоохоронних органів щодо недопущення залучення їх працівників до якихось невластивих функцій. Так правильно сказано, так? Потім не дивимося. Хто за пропозицію депутата Силогора? Прошу голосувати. Поіменно, так. Рішення прийнято. Якщо немає більше, будь ласка, депутат Курко. А я по процедурі хочу. А на якій підставі ми оминули питання четверте про недовіру до відставки? Ми ж за нього не голосували. Вибачте, в мене просто переплутав. Зараз виходимо. Вибачте. Давайте закінчимо це питання. Будь ласка, по питанню номер 5 зі змінами і доповненнями в цілому. Прошу визначатись. Слово для виступу надається
депутату Курку Ярославу Степановичу. Будь ласка, є пропозиція питання відповіді. Які є запитання до Ярослава Степановича Курка? Немає. Чи... Я хочу сказати, що процедурно в цьому складі, що ми є, про недовіру ми можемо проголосувати, а про відставку нам потрібно 70 голосів. Тобто є пропозиція зняти відставку, так? Є пропозиція внести зміни до проєкту рішення, і воно буде звучати про недовіру голови обласної державної адміністрації по Києву. Вилучити слово відставку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Вибачте, секундочку. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, всі голосування у нас в поіменному режимі. Шановні депутати, під час обговорення, під час виступу депутата Курка Ярослава Степановича було внести пропозицію вилучити з тексту про недовіру та відставку, залишити тільки про недовіру. Хто за пропозицію депутата Курка Ярослава Степановича? Прошу голосувати. Рішення не прийнято. Рішення не прийнято. Хто з депутатів хоче висловитися? Шановні присутні, панове депутати, я вам нагадую і повідомляю, зараз під стінами облдержадміністрації знаходяться люди, ті, котрі вас обирали. Значить, перше, або ви голосуєте по совісті, або ми залишаємо за собою право на коригування сесії обласної ради. Друге, в кінцевому результаті ви повинні забезпечити реалізацію власних прийнятих рішень. Думайте. Будь ласка, депутат Галас. Галас не плач. Шановне товариство, головне при вирішенні будь-яких питань зберігати не тільки добре почуття гумору, а й почуття реальності. Я не випадково, коли формувався порядок денний, сказав про позицію, яка висловлювалася на Погоджувальній раді керівників фракцій. Ми домовилися про компромісне голосування по усіх політичних питаннях, які досі розглядалися. Якщо ви звернули увагу, ми дотрималися своїх зобов'язань, в тому числі по дуже складних для більшості членів фракції партії регіонів присутніх в цьому залі питання. Але я казав на Погоджувальній раді, кажу вам тут, і ви повинні це сприйняти з розумінням, колеги, що присутні тут голови районних державних адміністрацій, заступники голови обласної державної адміністрації, інші державні службовці мають право оцінювати роботу голови Чернівецької обласної державної адміністрації по-іншому, ніж ви. І я сподіваюся, ви зі мною погодитеся, що ви не маєте права позбавити нас цього права. Я не випадково сказав, що я і Олег Гунгурян, два депутати обласної ради, ми подали заяви про відставку, бо ми не будемо голосувати за це рішення. Дякую. Депутат Папієв, ви не говорите. Увага!
Шановні депутати обласної ради, ви знаєте мою позицію. У мене позиція незмінна. Для мене завжди пріоритетом було забезпечення здоров'я та життя людей. Я сьогодні, коли виходив вниз до людей, то ми чітко і ясно, є підтвердження цього, є засоби масової інформації, які бачили. Ми чітко і ясно домовилися. І це, на мій погляд, був здоровий, гарний компроміс, що в Чернівецькій області не вдаються до насилля, а я пишу заяву про відставку. Я написав заяву про відставку. Задля миру і спокою в Чернівецькій області я закликаю всіх і сам особисто проголосувати за недовіру мені. Я сам теж проголосую. Мені потрібен, як і нам всім, спокій і щоб, не дай Боже, не пролилася кров. Ставлю на голосування питання про недовіру голові Чернівецької обласної державної адміністрації Папієву Михайлу Миколаївичу. Прошу голосувати. Голосуйте за. Депутати присутні, я сьогодні виступав на колегії і ще раз хочу сказати. Сьогодні дуже важливе рішення ми тут приймаємо. Сьогодні не приймають разом з нами рішення ті, кого сьогодні на цих місцях немає. Адже немаловажне значення для всіх, чому люди сьогодні зібралися і зараз тут, це не тільки це питання, а питання взагалі, яке слідуюче у нас по партії регіонів Чернівецької області. Губернатор написав заяву. Шановні члени партії регіонів, подумайте, що ви робите, як ви голосуєте. Подумайте, бо всі люди чують поіменне голосування. Зніміть з себе всяку вину і подивіться, чим це може закінчитися. 50 чоловік загиблих. Сьогодні преса передає. Тисячі ранених. Половина із них дуже важко ранених. Будьте дуже відповідальними. Я вас просто закликаю до цього. І прийміть правильне рішення, щоб народ сьогодні нас зрозумів. Сьогодні начальник УМВС України Чернівецької області заявив, він з народом України. Нормальне рішення, нормальне. Ви дивіться, що робиться зараз в інших... Ви дивіться, що робиться зараз в інших областях. Я не кажу, що ми Львів, Чернівці, але я не кажу, що ми Донецьк і Луганськ. Ми нормальні, але треба до цього всім нормально віднестися. Я не кажу, ніхто не каже, скажіть, будь ласка, хоч один в цьому залі скаже, що в нас щось тут палало в Чернівцях чи в Чернівецькій області. Ні в якому випадку треба думати сьогодні, що ви робите тут. Депутат Папієв. Шановні депутати обласної ради. Увага! Увага! У нас є процедура ведення сесії. Увага! Будь ласка, депутат Папієв Михайло Миколаївич. Шановні депутати обласної ради. Перш за все, я вдячний всім вам за підтримку, за розуміння. І я от дуже хотів би, щоб те, що сказав депутат Юлик, ми маємо показати приклад Чернівецької області. Унікальність її полягає саме в тому, що ми є толерантна область, яка завжди знаходить порозуміння. Нам треба сьогодні стати відомими на всю Україну, тим, що ми сьогодні пішли на всі можливі компроміси і на те, щоб ми
зберегли життя та здоров'я людей. Я дуже прошу ще раз, проголосуйте, будь ласка, за недовіру мені. Це дуже відповідальне питання. Я дуже прошу вас, проголосуйте, я сам особисто буду голосувати. Ставлю на голосування ще раз питання про недовіру Папієву Михайлу Миколаївичу. Прошу визначатися. Я вдячний особливо тим людям, які не побоялися, які показали свою власну позицію. І це для мене дуже цінне. Але сьогодні я вас прошу, і я беру на себе відповідальність всю за наслідки цього голосування. Проголосуйте, будь ласка, за недовіру голові обласної адміністрації. Ставлю на голосування ще раз питання про недовіру голові обласної державної адміністрації. Прошу депутатів голосувати.
на минулій сесії. На минулій сесії, коли йшли перемовини за пакетне голосування і за бюджет, ми пішли на те, щоб розділити Компартію із Партією регіонів. Те, що вчора зробило вище керівництво у особі президента і вищих керівників держави, і особливо Міністерство внутрішніх справ, ставить цю партію поза законом. Немає. Чи є потреба в обговоренні зазначеного питання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміною та доповненням в цілому. По питанню політичної партії, партії регіонів. Це однозначно треба приймати рішення. Ця партія помазана кров'ю на сьогоднішній день багатьох наших українців. По питанню комуністичної партії, хочу вам всім сказати, що комуністична партія, не дивлячись ні на що сьогодні, навіть не та, яка була колись. Вона ще в 100 раз гірша. Вона тільки 9 як гроші. Не вигадай тому подібне. Я просто хочу, можливо, в деяких порядних людей, особисто я, можливо, вибачуся, ті люди, які з Севеною, які не мали ніякого відношення до того, що тільки викрикнули. Але ми не за ту політичну партію зараз голосуємо. Ми голосуємо за зовсім іншого. І прошу підтримати, комуністична партія, та, яка сьогодні є, вона не повинна бути в Чернівецькій області. Все, моє. Дякую. Депутат Захарів. Депутат Захарів, будь ласка. Депутат Захарів, включіть мікрофон. Весь цей час каденції, всі потрібні рішення, які потрібні були партії регіонів, постійно голосували, і коли потрібно було, більшість збирала всіх депутатів. Тож на даний момент також потрібно проголосувати за ці питання. І дуже всіх людей обурили в сьогоднішній момент, що напевно була пряма команда, що більшості депутатів немає сьогодні в залі. Дякую. Депутат Соловор. Шановні покровенські фрази. Я би так до вас звернувся. Слухайте, невже ви хочете бути похожі на Чечетових, Клюєвих, там, хто там, що в них там є, Харьових, Колес, Хрисніченко і так далі? Що ви маєте спільного з ним, з цими антиукраїнськими діячами і елементами? Так? З одного боку, з другого боку, половина партії регіонів виступає за федералізацію України або за повний розподіл навіть України. І вже з вас тут збирається їхати жити в Донецьк або Луганськ. Можливо, у вас, значить, там, значить, пряма рука від Кремлю сидить. Я, як буковинці, прошу вас подумати. Партія, яка замішана на крові, така сама точно, як комуністична партія. Одинакові. Я прошу вас, не буду вражити цих людей. Зараз слово «партія регіонів» – це гірше, ніж то слово на трибуні, яке пишеться на кожному плоті. Thank you.
депутат Ворух. Шановні депутати, я от хочу звернутися до мого колеги пана Сергія Юлика. Я виступаю проти, точніше, за заборону комуністичної партії, як старої тряпки, так і нової. Тому що вони для мене одинакові, це раз. І друге, ми маємо ставити питання не тільки про заборону комуністичної партії, а заборону взагалі в цілому комуністичної ідеології, як такої, яка шкодить не тільки українському народу, а й світовому взагалі українцям. Дякую. Була пропозиція депутата Савогора повернутися до обговорення зазначеного питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто бажає ще висловити цього питання? Немає. Депутат Галець. Пан Галець, вчіться. Шановний Михайло Іванович, шановні колеги. На Погоджувальній раді я вносив пропозицію, хочу, щоб вона дійшла до моїх колег про те, щоб ми спробували найближчим часом реалізувати такий експеримент, щоб всі депутати обласної ради, які представляють громаду Буковини, позбулися своїх партійних приставок і стали першою обласною позапартійною радою в нашій державі. Я депутат Курко, я сам. Шановні депутати, може в когось коротка пам'ять, то я вам в цьому залі нагадаю. З чого починались студентські мітинги і що їм говорили? Киньте ці партійні політичні сили, будьте без них. Кинули, зробили і на другий день їх побили. Мало цього, а зараз ще і вбивають. Голосуємо за заборону цих двох партій на теренах Буковини. А інші питання будемо голосувати потім. Якщо немає більше бажаючих виступити в обговоренні цього питання, не забудьте, будь ласка, депутат Папієв Михайло Миколаївич. Шановні депутати обласної ради, дивіться, всі події, які відбуваються зараз в Україні, вони розпочалися на питанні європейської інтеграції. Покажіть мені хоча б одну країну в Європі, яка йде цими шляхами. Їх немає. Крім того, у нас в Чернівецькій області і по Україні в цілому є багато порядних, хороших членів партії регіонів. І відповідно до законодавства європейського не можна людину, яка не скоїла злочин, називати заздалегідь злочинцем. Кожна людина відповідати має за свої вчинки і за свої дії. Тому, якщо ми говоримо, що ми європейського типу держава, якщо ми європейська держава, якщо ми прямуємо в Європу, то я думаю, що компромісним варіантом в цьому питанні було би голосування за пропозицію Георгія Костянтиновича Галиця. Давайте об'єднаємо нашу громаду з тим, щоб депутати обласної ради в першу чергу голосували і приймали рішення в інтересах нашої територіальної громади, яка нас обрала. Є другий варіант. Є другий варіант. Давайте беремо всі разом, складаємо депутатські повноваження. Давайте зробимо це. І йдемо через місяць на вибори. І спитаємо у людей, хто кому вірить. Давайте приймемо зараз рішення про складення повноважень обласної ради і про призначення виборів. І через місяць йдемо на вибори, і кожен буде підтверджувати довіру народу. Вагу!
вибори депутатів у місцевих рад. На результати пошу, а зайдуть інші по списку. Що ви розказуєте? Ну, це нереально, давайте це говорити. Не будемо говорити про нереальні речі. Я похоже повірю, ну давайте підемо на вибори. Я за вибори. Давайте йдемо на вибори. Будь ласка, депутат Самогон, увага! Депутат Юлик, будь ласка, депутат Юлик. Вибачте, ну почекайте. Депутат Самогон, вибачте, Сергій. Значить, наступне питання. Я би хотів, звичайно, повірити Михайлу Миколаївичу, коли говорили про те, що ми повинні поступати по європейськи, і можливо скинути, значить, саме все політичні вантажі, і стати позапартійними, і інші моменти, що і про те, що партії сьогодні є порядні люди. Звичайно. Так, але коли пів України, яка представляє опозицію, вважають екстремістами, і в них стріляють, так, і не вважають за людей вже 4 роки. Так, то давайте, значить, ви з свого боку поступаєте по-європейськи, а ми будемо з свого боку поступати по-європейськи. Я вимагаю негайно проголосувати за заборону на території краю, де варто жити, двох цих злочинних партій. Депутат Юрій. Депутат Юрик. Михайло, ви, звичайно, вибачаєте, але у нас пам'ять є, і ми на сьогоднішній день чітко пам'ятаємо, як вибори проходили в Глибоцькому районі, і як ви, будучи на робочому місці, рятували. Це є в засобах масової інформації, відео, всі це бачили. Ви розумієте, як колись ми пропонували самі це зробити, і хоч вас більшість, ви не чули нас абсолютно. Це зробити, що ви сьогодні пропонуєте. Не ми сьогодні вбиваємо людей, не наша партія. Не наша партія, не за нашої партії сьогодні і там біля 10 чоловіків загиблих з правоохоронної системи. Ви або в космосі, або десь знаходитеся в іншому місці. Я цього не можу зрозуміти. Ті люди, які зараз стоять, вимагають якраз цього від вас. Сьогодні ці дві партії, ви знаєте, як до них відноситься, не повинні бути на терені нашої України. Дякую. Депутат Горох, просив. Слава Україні! Слава! Товариство, я депутат позафракційний, ви знаєте. Я зараз буду говорити речі, які для багатьох, можливо, навіть не сподобаються. Перше. Я вважаю, що ми маємо поставити питання в порядок денний з приводу заборони комуністичної партії, партії Рюй. Це перше. Воно є в порядку денному. Поставити його на голосування. Друге. Якщо така дискусія, давайте проголосуємо депутати Чернівецької обласної ради, які не можуть знайти компромісу, питання про саморозпуск Чернівецької обласної ради. І всі ті люди, представники правого сектору, громадських... Не треба мені хлопати, Михайло. Представники правого сектора, громадського сектора, щоб так само йшли і ставали депутатами і дійсно висловлювали інтереси громади. Чому? Тому що я на сьогоднішній день переконаний, що відповідальність з багатьом лежить не тільки на владі, а й на тих підтанцовках, які крутили деякі представники опозиції. Тому я за те ставив наступне питання в порядок денний про саморозпуск Чернівецької обласної ради. І я даю слово, що я проголосую за це питання, і ми маємо всі проголосувати, і всі йдемо на вибори, і хай представники інших політичних сил і морської громадських організацій йдуть на вибори. Ви підтримуєте, люди?
дискусії, яка зараз є, взагалі не зовсім зрозуміло, про що ми говоримо. Ми домовлялися, що ми поставимо в порядок денний ці питання. Будемо голосувати злагоджено, конструктивно. Я хотів би бути щирим, в тому числі з представниками більшості, Михайлом та з вами. Ми сьогодні на колегії говорили про те, що обласна рада може стати майданчиком, який буде працювати, що ми можемо переглянути більшість, яка в нас є. Я не говорю як доконаний факт, я говорю як про процес. Ну, давайте уявимо собі ситуацію. Голова обласної державної адміністрації, заступники написали заяву. Завтра у нас робочий день, область повинна розвиватися. Які будуть пропозиції? На кого покласти відповідальність? Ті, хто закликає до ще одних витків неконструктив. Місцеве самоврядування отримало свій вотум довіри. І це може бути тим злагодженим містком між владою виконавчою, яка не має довіри народу, і цим збуреним суспільством, яке вимагає поваги до себе. Тому я хочу закликати вас завтра зібратися депутатів і далі працювати. Працювати в сесійній залі, на комісіях, колегіях і так далі. А стосовно цього питання, я пропоную припинити дискусію, поставити питання на голосування і прошу всіх поіменно голосувати. Дякую. Дякую. Депутат Сологород. Шановний Михайло Іванович, тут була пропозиція, і вона є у нас в порядку денному проголосувати конкретне питання, так? За як вона там звучить, я його не буду повторювати. Ми починаємо заговорювати питання. Я розумію, для того, щоб не проголосувати, то, що вимагає народ, ми починаємо це все заговорювати. Давайте розпустимо Раду, давайте розпустимо Верховну Раду і так далі. Я прошу, була перша моя пропозиція. Дякую. Нагадую, що ми проголосували за те, щоб повернутися до розгляду цього питання, пане Соловор. І ми обговорюємо його. І я не можу комусь сказати, щоб ми обговорювали. Якщо, да, будь ласка, депутат Галас, ми обговорюємо зазначене питання, такий порядок, прийнявши за основу. Будь ласка, депутат Галас. Шановний Михайло Іванович, шановні колеги. Безперечно, я підтримую депутата Сологора, і нам доведеться проголосувати з того питання, на якому ми застряли, так само, як ми голосуємо з іншими. Але це той унікальний випадок, коли я підтримую колегу Горука, що для цієї зґвалтованої, безчещеної обласної ради саморозпуск – це гідний фінал. Тому прошу поставити це на голосування. Дякую. Дякую. Значить, будь ласка, депутат Захарюк і депутат Горук, давайте припиняти обговорення цього питання. Будь ласка. Депутат Шевчук. Давайте депутат Шевчук, я насильно вище не говорив. Будь ласка. Депутат Шевчук. Михайлович, я прошу дотримуватися регламенту і давати депутатам по одному питанню виступати по одному разу. Дякую. Прошу дякую. Ні Захарюк, ні Ворог не можуть виступати. Дякую за нагадування. Дайте ще раз руку, будь ласка. І припинити обговорення. Будь ласка, депутат Ворог. Шановні товариство, ну, по-перше, згідно регламенту, якщо прізвище називається, має повне право говорити, не треба тут говорити. Я звертаюся до вас людей, люди добрі. Ми зараз сесію приймаємо ці питання. Але знаєте, чому ми приймаємо їх? Під вашим тиском. Бо якщо завтра вас не буде, ці депутати знову будуть голосувати, як треба. І саме тому я вніс це питання. А хай голосують депутати, як хочуть. Бо дайте слово мені висловитись. Бо я до вас звертаюся, люди. Ті, хто починали на Грушевського штурм, як їх спочатку називали? Провокаторами. А тепер на їхніх гробах і на їхніх смертях вони набирають свій дивіденд. А завтра про вас забудуть. Я не говорю бажання бути депутатом. Мені нафіг це не треба. Сидіть в цьому болоті і бачите. Дякую.
депутати, ну депутати, напевно, все знають, а люди, які тут дивляться, щоб трошки відрізняли політиканство від конструктивізму. Тому що на сьогоднішній день, я розумію, що вже хтось починає передвиборчу кампанію, починаються якісь виступи. Давайте ми говоримо про те, чому ми тут зібралися. Нам дала дуже поганий приклад Верховна Рада, і давайте ми його не будемо повторювати. Верховна Рада показала чітко, коли не приймають рішення депутати, тоді говорить вулиця. Ми зібрались тут, і мені дуже прикро, що багато депутатів сховали голову в пісок, тому що зараз наша відповідальність в тому, щоб в нас дійсно нічого не трапилось. Давайте ми подумаємо про це, давайте проголосуємо про те, що ми повинні зробити для того, щоб люди уйшли звідси з відчуттям, що тих людей, які вони обрали, вони почули їхній голос і висловили згідно їхнього голосу. Дякую, Сергій Юрійович. Якщо немає депутата Сахарюк, третій раз, будь ласка. Хочу сказати про перше питання, яке закликала партія регіонів. Їм вигідно провести чергові перевибори, бо перевибори – це велика кількість грошей. І зараз... Давайте по суті питання. Ми обговоримо інше питання. Будь ласка, ми не йдемо до голосування. Про Золотовану Раду. Хто Золотував Раду до Червесного Сторону? Партія регіонів. Дякую. Не слухається думку опозиції. Хто хоче? І наступне питання. Так. Да. Будь ласка, ще раз, депутат Захарюк, увага. Про те, що сказали, що партія регіонів має порядних людей. Да, є порядні люди, яких силоміт заставили. Це лікарі, вчителі, держслужбовці, яких заставили написати заяви, які ходили агітувати на виборах. Дякую. Чи є потреба ще? Хто ще бажає виступити? Депутат Смолдарєва, будь ласка. Шановні колеги, буквально два слова. Ми за півроку до прийняття рішень, які, можливо, увійдуть в історію. Але вони мали би увійти в історію як вирішення конфлікту мирним шляхом і як приклад Чернівецької області. Ми вже стільки зробили кроків, лишився один, дуже боляче. І болісні були попередні кроки. Давайте вирішимо питання так, як воно стоїть в порядку денному, поставимо крапку сьогодні. Дякую. Нагадую, що проєкт рішення за основу прийнято, якщо, і ми повернулися до голосування, якщо немає більше бажаючих висловити цього питання, ставлю на голосування проєкт рішення зі зміною та доповнення в цілому. Прошу голосувати. Сесії обласної ради 6 скликання оголошую закритим.